Ось перша жертва нашого сьогоднішнього виходу на воду. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Сьогодні в цей чудовий весняний день, сонячно, ми знаходимося на такому загадковому лісовому озері, де будемо намагатись когось упіймати. От, як ви вже бачили, окунчик тут є. Будемо шукати, може тут ще хтось живе. Поїхали! Водойма для мене зовсім не знайома, я так на карті подивився, є озеро. Поїхали. Бачите, такий якийсь маєток, та й то на березі. І все, більше ніяких нема ознак присутності людини. Стоять от у воді вимостки, але наскільки я можу бачити, ось там вони старі. Побудовані досить давно, і деякі з них і поламані, і вже такі підгнивші, і ніхто їх не лагодить. Тобто, якби, здається, водойма, не то, щоб, як нічия, вона, звісно, нічия, але вона... Була покльовочка. Так, поки що я можу сказати, ми так, автівкою приїхали, бачимо цікаве місце, одразу спустилися до водички. Я закинув, почав з 2 грамів і 2-дюймовий віброхвіст в моєму кольорі, грейп улюбленому. І друзі, я не витяг, але вже ось тут з-під кустов стартанула ось такенька щучка, як бахнула, не засіклась. Я взагалі не очікував, я хотів вимотуватися. Так, ми тут 5 хвилин, а вже бачили 2 види риби. Тут є щучка, оскільки вона ось така маленька, то це місцева якась. Взагалі, мені здається, що це озеро колись було орендованим, тут розводили рибу чи як, чи може тут була платна водойма. Озеро спустили, рибу всю сітками вибрали і знову водичкою залили. Як би там не було, всю рибу з водойми вибрати майже неможливо. Тому я так думаю, що щось залишилось і почало розмножуватись без усякого втручання людини. Цікаво. Так, тут не глибоко, нема ніяких таких рельєфних, нічого, просто рівненьке. І там, звісно, десь метр, може метр-півтори, такий, де дуже плавний підйом, тобто без бровок, без нічого. Я так звідси бачу, що там дамба, тобто там поглибше. А ось там вимостки далеко, там якась старенька вимостка далеко в воду заходить, там мілко зовсім. Тобто, скажімо так, класичне сільське озеро. Цікаво. Так, достатньо берега без сміття. Так, ще кілька закидів, та може підемо в інший бік. Клювало, риба якась була. Тут зовсім мілко, там де я кинув. І зважаючи на достатньо гарну прозорість води, знаєте, дуже часто в таких ось озерах вода каламутна завжди, але тут вона така досить прозора, як весною. Тобто дно, мабуть, глина, воно таке чистеньке. А оскільки світить таке достатньо... що ж таке? Чому не хочу зменшувати приманку? Я поставив там з огляду на те, що можливо в цій водоймі є окунь та якась там щучка, і воно вже віднерестилося і починає від'їдатися після нересту.
Тому там ставити дюйм-півтори я не бачив сенсу. Почав зразу з 2. Перший окунчик був, ну, скажімо так, не набагато більше за розміром, аніж приманка, на яку я його піймав. Да і щучка вона атакувала без питань. Ну, це вже, та вже взагалі атакує все, що... Ау! Хтось її народжує. Тобто є десь мама. Пошукаємо і маму. Ну, я взяв з собою ультралайт. Ну, є в мене там трохи більше приманки. Спробуємо пошукати її мамку або хоча б старшу сестричку. Пішла. Так, ну цю щучку я опіймав майже в саме тому місці, на якому мене попереднє клюнуло. І, чесно кажучи, я думаю, що це одна і та ж рибинка. Тому що вона вилетіла з укриття ось з цих кущів. Хоча цілком може бути, що в цих кущиках таких маленьких щупакабр може декілька стояти. Зараз я намагаюся це перевірити. Якомога ближче біля кущиків проведу приманку. Якщо ще клюне, значить там їх декілька. Якщо вже не буде клювати, ну значить там була вона єдина. Поки що всі клювання під ногами. Тобто риба не дуже боїться, що я тут стою, хоча на мене вітер дує. Я так сподіваюся, що вона мене не бачить. Тому що окунчика я вихватив, ну, майже там зряче. Я бачу, виводив вже віброхвоста сюди і бачу за ним женеться окунчик. Я зробив паузу і він його схопив. Тобто поки що можна зробити висновок, що рибка достатньо активна. Озеро не маленьке, я думаю, зараз ще тут пару закидів і підемо. Пошукаємо нових якісь місць, де можна ловити. Цікаво перевірити, що біля дамби, там повинно бути глибше. В принципі, де глибше, може там і рибка крупніше. Щось на хвостику прокотилося. Знову було клювання. Упіймав когось. Ну да. Щось розмір окуня не тішить. Маленький, якби зовсім не бентежить його розмір приманки, яка, в принципі, в половину його менше всього. Кидається сміло і опиняється на гачечку нашому. Давайте його відпустимо. Так, ну ще кілька разів тут кину. Я сподіваюся, тут є і побільше окунь, тому що буває така, скажімо так, тугоросла форма окуня, яка вже при розмірі там 6-7 см, навіть менше, чим був цей, вона вже починає нереститися і більше вона не росте. Ну це зазвичай в таких перенаселених водоймах. Я сподіваюся, що все ж таки це не стосується саме цього озера. Тут достатні простори, я бачу, є. І так, щоб він був перенаселений таким мілким окунем, не повинно цього бути. Насправді дуже цікаво от в таких місцях ловити, про яке нічого не знаєш, інформації нуль. Що тут, хто тут, як тут, невідомо. Приходиш, починаєш ловити, а воно ще й клює. Хоч щось, але клює. Ну, звісно, хочете чогось більшого. Так, ми зараз змістились ближче до дамби. Поки що якоїсь там суперглибини я не бачу. Я прив'язав сталеву скрутку. Ага. Так, за приманкою вийшли 2 окуні. Сталева скруточка, віброхвіст на класичній джиг-голівці. І такий, скажімо так, він більш щуче орієнтований. Якщо тут вже є щучка, то може її вдасться цілеспрямовано половити. Вітер
присутній, але вітер чітко в обличчя, тому він, в принципі, якщо кидати прямо проти вітру, то достатньо непогано все летить. Так, ну що можу сказати? Скрутка, в принципі, аж ніяк не вплинула на окуня, вон вискочили. Було клювання щуче, ось тут, під ногами. Так, такий тум, її я не сплутаю. Так, є вона. Цікавий, звісно, розмір, що там, але вона є. О, як нема вітру, так 2 грами навіть на джигі летить дуже добре. О, там вже поглибше трошки. Тобто все ж таки, я так розумію, що є якийсь рельєфчик присутній. Тобто бровочка є. Так, ну якщо так дивитися на водойму, да, ось тут іде це як така міні-затока. Так що, якщо спробувати підійти до тих вимосток, якщо там є підхід і можливо там стати, то можливо я буду докидувати до більш глибокої частини. Ну, це спробувати однозначно треба. Так, ну, як я і казав, тут же відчувається якийсь рельєф. На викиді, де я докидаю, там вже десь 2,5 метри, може навіть 3 метри глибина. І вихід на мілину, десь так на метр, потім плавно під ноги підходить, то достатньо такий, ну, середньої різкості, скажімо так. Але є. Тобто є глибина. А тут, я так розумію, достатньо широка мілина. Ось де ця вимазка стоїть. Ну, бачите, вона вже стара, да і тут таке старе, все занедбане. Ой, знову. Знову вітер. Не люблю я його. Сонце вилізло і чітко видно межу мілини і глибини. Де мілко така жовтенька, наче водиця, а там вже далі більш темна. Опа! Є! Знову маленька. Ну, друзі, знаєте, сталева скруточка себе майже виправдала, могла би перекусити флюрик. Минулорічна щучка, а де ж її мама чи тато? Давайте її відпустимо. Опа. Ну ось, знаєте, приїхати на таке зовсім незнайоме озеро і так ловити, мені це подобається. Клюнуло ось тут, прямо метрах, мабуть, в 5. Так, якщо в нас тут така мілина, то може є сенс пропрацювати воблерочком. Зараз ще раз кину джигу, а потім покидаю тут трішки воблером. О, якраз вітер затих. Зважаючи на те, що тут мілина, а воблер все ж таки тонучий, то використовувати будемо таку швидку анімацію. З надією завести якусь активну рибу. А тут, до речі, теж вона може бути. В укритті стояти. Вилетіла таке, але промахнулася. От звідти вилетіла. Ну зовсім маленька, я не знаю. Ну, я так розумію, що там минулого року був класний нерест. І місцева щука дуже непогано віднерестилася.
судячи з кількості такої маленької щучки, вона як однолітка. Але ж хочеться. А це окунчик все ж таки клюнув. Дуже бліденький, тому що тут глина дно. Ну і він під дно, звісно, підстраюється під кольором. Він такий блідий. Скажімо так, з яскравими окунчиками обідного каналу ніякого порівняння. Ось воблерок. Ну, як бачимо, скруточка аж ніяк не заважає клювати окуню. Щука-то, в принципі, особливо мілка, вона взагалі на цим не замислюється, вона клює і все. А окунь може вирдувати. Але ось бачите, ну, принаймні на воблер йому це не заважає клювати. Знову закид достатньо паралельно берегу, глибина десь 2,5 метри. Подвійний підкид, 2 оберти котушки, достатньо високо підлітає приманочка. І так, то 2 оберти, то 1. 3 подвійних підкида з одним обертом, 2 підкида подвійних з 2 обертами котушки. І приманка в нас так ток-ток-ток, потім підлітає високо. Так, пам-пам, підлітає. Ну, таким чином вже в нас точку. О! Є тут окунчик. Ну я ж знаю, що хтось з цих маленьких окунчиків народив. Знаєте, він клюнув на лежачу на дні приманку. Я вам так розповідав все, і він, ну, бачите, який він худий, він вже віднерестився повністю. Одна голова і таке худе тіло. Зараз він буде від'їдатися. І в нас зараз буде, ну в нього, верніше, буде післянерестовий жор, а в нас буде післянерестовий кльов. Ось так. Тоді, можливо, треба робити паузи, раз воно підбирає з дна. Зараз побачимо. Перейшли сюди, тут вітерець, але він навіть майже не заважає. От зараз я зачепився блешнею коливалочкою за гілку у воді, висмикнув і одразу з-під неї вискочив отакий маленький окунчик. Тобто він є прямо от тут під берегом. Тому зараз я спробую взагалі там метрах в 2 від берегової лінії провести. Опа! Але це не окунчик, це знову ця малеча. Ну, дивіться, друзі, сьогодні ми розловили 3 типи приманок. Силікон, воблери і ось коливалочка. Так, безбородий гачок і рибка без зайвих вагань відпускається у воду. Невдобно тут стояти, схил такий. Так, зараз я опустив блошню на дно, тихенько її підірвав і повільно веду над дном, роблячи інколи такий скид, збій гри приманочки. Є. Я таки вполював. Ну, звісно, це не те, що хотів, але все ж таки окунчик на воблер спокусився. Оцей такий товстенький. Ну, ікри я так наче бачу в нього немає, молока теж, але можливо він же
почав від'їдатися після неросту, бо таким він худим аж ніяк не виглядає. Світленька риба, але все одно красива. Окунчик – одна з найкрасивіших риб. Напливли, опа, пішов. Так, ну, ще трохи, хоч і щуку. Ну і мене ще цікавить все ж таки питання скрутки. Чи лякає вона окуня? На воблері однозначно не лякає. Клює без питань. Щука теж. А ось на мікроджиговій приманці 2 грами, там довжиною 1,5-2 дюйми, це цікаво. Хоча в мене тоненька скруточка, все одно вона може бути йому видима і відлякувати. Що таке не щастити, як з цим боротися? 5-та, ну, немаленька рибина в мене сьогодні сходить. Без клювання сіла, я піднімаю і все. Це вже починає дратувати. Незрозуміло чому. Та й хай собі. Воно ж клює. Задоволення я отримую. Ух, який карпік зараз вискочив з води. Так, такий, ну, здається, дзеркальний. Вітер дме, залишки комишу. Вітер посилюється. Ну, прогноз обіцяв так, але все ж, я думав, буде простіше, але ні. Фух, вже думав обриватися, вірніше, лізти у воду за воблером, поліз би. Ну, нехай це буде знак, цей корчик, який я дістав. Будемо закінчувати нашу передачу. Шикарно, вважаю, половили, незнайома водойма, знайшли рибку, половили на різні типи приманок, залізо, воблери та силікон. Що ще можна взагалі хотіти. Ось. Трішки, звісно, розмір риби не тішив, але я все-таки вважаю, що він тут є. Можливо, треба було брати трохи інші приманки, але це таке. Ви знаєте, моя любов – це ультралайт. Я обожнюю їм ловити і намагаюся їм ловити будь-де. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.